У Дніпропетровську засудили касира одного з банківських відділень за шахрайство в особливо великих розмірах. Суд постановив, що протягом півроку жінка присвоїла майже 3,5 мільйони гривень. Вона обіцяла обміняти їх на долари за значно вигіднішим курсом, ніж у банку. Втім, грошей люди не дочекалися. Касиру дали 7,5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Втім, засуджена з вироком не погодилася. Докладніше далі. Судова тяганина у справі про фінансове шахрайство тривала 4 роки. Слідство встановило, що з вересня 2008 до лютого 2009 касир Тетяна Моргун присвоїла майже 3,5 мільйони гривень. Жінка пропонувала клієнтам банку обміняти гривні на долари за значно вигіднішим курсом, ніж офіційний. Нагадаємо, саме у той час він суттєво змінився – з 5 до 8 гривень за 1 долар. Жінка брала кошти, писала розписки і нічого не повертала. Ее виновность установлена прежде всего пояснениями самих потерпевших. Они были последовательны. Еще дело расследовалось в рамках старого криминального процессуального закона. Есть очные ставки, есть соответствующие расписки. Экспертами установлено то, что расписки писала непосредственно сама Моргун. Тетяну звинуватили у 9 епізодах. Апеляційний суд днями виніс остаточну ухвалу. Жінку засудили до 7 років позбавлення волі із конфіскацією майна. 2,5 роки вона відсиділа в СІЗО. Засуджена з вироком не згодна, запевняє, її підставили. Начальство, яке мене помістило в 2010 році в СІЗО, начальство Укрсиббанка, яке непосередньо, за яке я сидю. Тобто, своїм словом сказати, вас підставили? Так, да, мене підставили. А про ці гроші, про які йдеться? Дані розписки були написані формально для того, щоб просто возбудити уголовне діло. Слідство не знайшло цьому підтвердження. Втім, засуджена разом з адвокатом подаватиме касаційну скаргу. У зв'язку з останніми подіями в країні та нестабільним курсом обміну валюти, правоохоронці просять людей бути уважними та не піддаватися на подібні сумнівні вигоди. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.